На 28-му фестивалі «Зимові зірунки» пам'яті хореографа Юрія Гурєєва поєднали танцювальні колективи Заходу і Півдня України. День Злуки для нас надзвичайно важливий. Ми продивилися фільм, і Західна Україна, і Східна Україна об'єднувалися вже 98 років тому назад. А в той час ми відсвяткували, приїхали 98-му річницю Гуцульської республіки. Гуцульська республіка була започаткована саме в цей період, проіснувала недовго, але мали ми свій тризуб, мали свій прапор, мали свого президента. І це був уже в той час прообраз української держави. І тепер ми маємо таку нагоду зустрітися тут із на подільській землі із такими гостинними, дружелюбними, я не знаю, ну такими щирими людьми. І мої дітки в захваті від цього всього, та ще на такому концерті. Ми зустрілись з Подолянчиком в прошлом году. Руководителі нас пригласили на этот фестиваль. Как бы такого приема у нас еще не было. Мы приехали посмотреть на других, показать себя, и все очень хорошо. Найважливіше на таких фестивалях – це обмін досвідом, запевняють хореографи. Обмінювались творчо, обмінювались своїм досвідом, своїми цікавими номерами і зацікавлювали цим, знайомились з цим нашого глядача, які, в принципі, за стільки фестивалів вже побачили 40 колективів українських. Кількість учасників цього року сягнула 150 осіб. На сцені феєрія танців різних регіонів України, особливості національних костюмів та народних інструментів. Усе підкреслює багатогранність культури та єдність українців як нації. Наш колектив вперше приїхав до Хмельницьку. Тут дуже гарно. Так, ми вперше приїхали. Дуже мені сподобалось, як тут хлопці, дівчата танцюють, хореографія. Очень хороший фестиваль. Нам дуже здесь нравится. Ми вже второй день здесь виступаємо. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний для інформаційного випуску.